Центр Дижона. Инсталляция до 32. Сегодня Різдво. Маса народу на улице. Идем дивитися на Єлиночку. Працюють фастфуди. Вулична їжа продається на повну. Ось такі бублики, вироби з тіста. Глінтвейн. Дерев'яні вироби. Ось вона, новорічна ялиночка. Народ потрішки збирається. Дивіться, як гарно підсвічується мерія. Дижон, свято! Ввечері включиться ще атракціон. Карусель для діток. Йдемо в центр, до мерії.